День музейного селфі у світі відзначають з 2014 року. В рамках цього флешмобу прихильники музеїв або окремих виставок роблять фото на фоні картин або витворів мистецтва, а потім ці фото викладають у соціальних мережах під хештегом «Museum Selfie» та відмічають музей. З нагоди Всесвітнього дня музейного селфі з 15 до 19 січня відвідувачі Запорізького обласного краєзнавчого музею можуть сфотографуватися з експонатами із 22 його залів. У цій акції заклад бере участь із 2015 року. Вчителька історії Валентина Почтар разом із ученицею шукають матеріали про хустки Південної України. Кажуть, зроблять і світлини. Обов'язково приймемо участь, знайдемо зараз там, де нам необхідні об'єкти з хустками, і 100% приймемо участь, бо це дуже цікаво, те ще й подарунок, мабуть, отримаємо, це гарно. Про флешмоб узнали з соціальних сітей. Про флешмоб дізнався із соціальної мережі, а саме з Фейсбуку. У музеях буває доволі часто, щоправда, цьогоріч уперше. Востаннє був восени торік. Дуже сподобалася експозиція будівництва Дніпрогесу. Дізнався багато нового та цікавого. Участь у флешмобі братиму. За словами завідувачки науково-методичним відділом Запорізького обласного краєзнавчого музею Євгенії Бабки, виходячи з музею, відвідувач обирає папірець, на якому зазначений подарунок. Його можна отримати того ж дня. Обов'язкова умова – засвідчити працівникам світлину, викладену в інтернет-мережі. Які у нас умови? Да? Потрібно купити квіточок, зробити селфі і викласти на сторінках у Фейсбуці, у Інстаграм, зробити хештег «Музеєм селфі Дей Запоріжжя». Та за це можете отримати невеличкі подарунки. Це і різні там і світлини, і мапи. У музеї архітектури Запоріжжя відбулася екскурсія «Архітектурна темрява». Відвідувачі почули 14 історій про містян колишнього Олександрівська, які мали вплив на розвиток сучасного обласного центру. Фелікс Мовчановський. Він заснував проєкт такий, що по Соборній вулиці був запущений перший трамвай на початку 20-го століття. І саме він створює такий освітній заклад, який називається «Хутір-училище для глухонімих». На екскурсію у темряві, за підрахунками Суспільного, 15 січня прийшли 10 запоріжців. Олена на екскурсію у темряві прийшла разом з чоловіком. Каже, на заході такого формату вперше. Я думаю, що я ще прийду сюди, бо наглядного матеріалу безліч, і я не встигаю все охопити, тут дуже багато цікавого. Фігура Мовчановського мене приваблювала завжди, я навіть книжечку хотіла придбати про нього. Про вокзали сьогодні цікава інформація була. Запоріжанка Світлана прийшла до музею архітектури з 14-річним сином. Це дуже цікава екскурсія, вона і інформативна, і така таємнича, і це така пригода, яка запам'ятається надовго. Це дуже гарно для розвитку родиці та взагалі для формування особистості. Екскурсія у темряві у музеях Запоріжжя відбувається вдруге. Перша була торік у травні під час заходу «Ніч музеїв», каже кураторка музею архітектури Ірина Біла. Деякі вітрини будуть вимкнені, тому що також по технічним не можемо ми їх виключити. Проте, так чи інакше, екскурсія планується в повній темноті. Музей архітектури також приєднався до Міжнародного дня музейного селфі з 19 по 23 січня, розповіла його кураторка Ірина Біла. Результати акції оголосять 27 січня на сторінці туристичного інформаційного центру та сторінках музеїв. Оберемо найкращі селфі і, відповідно, отримують подарунки. Там перше місце, там величезний бокс із різноманітним начинням, яке там може бути. Друге місце у нас – це сертифікат на ковзанку. І третє місце – це ще один сертифікат, але на екскурсію знаменитого нашого гіда Романа Акбеша по місту. Як розповіла Суспільному Ірина Біла, участь у цьому розіграші братимуть світлини, зроблені у музеях архітектури та феноменальної сили, а також у музеї техніки «Фаєтон». Олена Черкун, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.